Українська влада полегшила життя культурній, туристичній та креативній галузям під час пандемії. Для них знизили податок на додану вартість. З 1 січня він становитиме 7%. Цей закон сьогодні підписав президент Володимир Зеленський. Подробиці в репортажі Олега Корнієнка. Щонайменше 3 мільярди доларів і 300 тисяч робочих місць. Таких втрат під час коронакризи зазнала українська креативна і культурна індустрія. Галузь, яка щороку генерувала до бюджету майже 100 мільярдів гривень, опинилася на межі краху. Зараз все зупинилося в офлайні, мабуть, відсотків на 90. Найбільшого удару сфера культури, туризму та креативності зазнала на початку пандемії, коли оголосили цілковитий локдаун. Дійшло навіть до мітингів. Просили, аби влада їх почула. Не закривала країну від туристів і не забороняла артистам проводити концерти в рамках карантинних обмежень. Це дійсно дискримінація. Та перед запровадженням нового зимового локдауну депутати таки почули представників творчих професій. Вони підтримали ініціативи президента Володимира Зеленського про пільги для культури, туризму та креативних індустрій. З 1 січня запроваджується знижена ставка ПДВ до 7%. А це полегшить ведення бізнесу і збереже майже мільйон робочих місць у театрах, музеях, виставкових центрах та в кіно і книговидавництві. Знижена ставка ПДВ до 7% для креативно-культурних і готельних послуг – це теж європейська практика і направлена вона перш за все в інтересах споживачів, оскільки культурний продукт він стає для них доступнішим і легше конкурує з альтернативними продуктами, в тому числі іноземними. Також завдяки наполяганню президента вперше в українському законодавстві з'явилося словосполучення «культурний грант». Це цільова фінансова допомога кіно, театрам, туризму та іншим інституціям, яку вони отримують безоплатно. Щоправда, гроші даватимуть на проєкти, які пройдуть відбірковий конкурс. А з 2023 року від податку на додану вартість повністю звільняють компанії, що займаються виробництвом і показом національних та іноземних фільмів. Якщо виробництво дешевше, то відповідно і для споживача ця ціна залишається нижчою. Це вартість фільмів, які закуповуються, дублюються українською мовою і які виробляються на території України. З появою цього закону в Державному агентстві туризму сподіваються на бурхливий розвиток галузі. Кажуть, саме через непомірне податкове навантаження галузь майже не розвивалася. Бо зароблено вистачало лише на зарплати працівників та мінімальні потреби. Тепер же менеджери більше думатимуть про розвиток і активніше залучатимуть в країну нових туристів та інвесторів. І боротимуться за міжнародні гранти. По цілому ланцюжку туристичного продукту вартість фактично зменшиться на 13%. Плюс багато послуг, які є також частиною складовою самого туристичного продукту, саме музеї, виставки, театральні вистави, на них також буде зменшена ставка ПДВ. В офісі президента Зеленського наголошують, хоча держава не може інвестувати в креативну індустрію мільярди доларів, натомість новим законом зроблено конкретні кроки для реальної підтримки всієї галузі. Олег Корнієнко, Костянтин Мельников, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.